У Харкові облаштували укриття для жителів міста на випадок небезпеки. Де їх шукати та в якому стані сховище, перевірила Світлана Шакера. Усі об'єкти цивільної оборони – це ще радянський спадок. У більшості ці укриття – тимчасовий прихисток на час атак із повітря. Одне з найбільших укриттів – метрополітен. Бігти і ховатися в підземку радять усім, хто живе в радіусі 500 метрів. Якщо ж метро далеко, допоможуть підземні переходи чи паркінги, овочесховища в дитячих садках. Та головне місце для укриття – це підвали. Для жителів в місті Харкові существують 4200 підвалів, яка може укрити 1,2 мільйона жителів. Ось у такому підвалі багатоповерхівки можуть розміститися 70 людей. Сухо, чисто і передбачений запасний вихід. Для укриття це обов'язково. Хоча вентиляції немає, тому пробути тут можна не більше, ніж 2 години. Кожен мешканець повинен з собою бутилечку води і стулечку. А от про ключі від підвалів краще подбати завчасно. Вони зберігаються в ЖЕКах. Всі ключі знаходяться на аварійно-диспетчерській службі. Якщо завилась сирена, у некоторых мешканців, ответственных, которые, ну, скажем так, і з'явили желання, ми їм даємо ключ. Та куди бігти в разі чого, люди здебільшого не знають. Не знаю. На дачу. Нету ключа, і туди страшно вийти. Коли заливає, вода ж там, вона потихоньку уходить, ну там грязь. Чиновники кажуть, вказівники, що ведуть до укриттів, скоро намалюють в усіх районах. Адреси підвалів уже вивісили в ЖЕКах. Йдемо в найближчий. І тут таки знаходимо потрібний стенд. Ось тут указані 4 адреси протирадіаційних укриттів. І зазначено, що можна сховатися у найближчому підвальному приміщенні багатоповерхівки. Та в багатьох дворах підвали, які числяться як укриття, вже давно віддані в оренду. Під магазини, спортзали чи майстерні. І дістатися всередину приміщення буде складно. Є ключі, але ж він просто сам по собі заварений. Просто, тобто їм не користуються і можливості попасти в це бомбосховище немає. А тут підземні споруди у жахливому стані. Ну, ми бачимо, що це засмічене приміщення, де смердючі якісь. Да, смердючі, вхід туди вільний, там є прохід по підвалу, тобто просто, ну, воно в неналежному стані. А ви розумієте, в разі там якоїсь ситуації, ну, наприклад, ну, здоровий мужчина, він зможе сховатися, а вагітна жінка. Там була підведена і вода, і електрика, там були лавки, на яких можна сидіти. Зараз це все розвалилося. Воно зовсім в непридатному стані настільки, що туди заглядати страшно, не те, що туди зайти. Кількість підвалів, які могли б стати укриттям, щороку зменшується. Тільки вчора депутати міськради погодилися продати через аукціон ще 68 підвалів житлових будинків. Світлана Шекера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків».